християни, чи буде ти син молитися, чи ні, та не однаково, о, не однаково мені. Приходить нове. На превеликий жаль, роки часто буває, що ми схоплюємось тільки тоді. Шановні присутні, 11 червня загинув, виконуючи свій конституційний обов'язок та бойове завдання, після закінчення в 1986 році Свердловського вищого танкового артилерійського училища, на чолі якої Ігор Федорович та оборони східних рубежів державного кордону, який задля свободи батьківщини віддав своє життя. Просити Шуря Момота